Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про таке, про перші результати роботи чат-боту з патрульної поліції на Дніпропетровщині. Саме цей чат-бот допоможе виявляти так званих закладників, які залишають наркотики. Сьогодні про це говоримо з Павлом Кармановим, речником управління патрульної поліції Дніпропетровській області. Павло, я вас вітаю. Ну, по-перше, розказуйте, що це за чат-бот, як він працює. Так, насправді вже тиждень працює так званий помічник патрульної поліції, чат-бот. Це чат-бот Drug Hunters, мисливці за наркотиками, власне, офіційний чат-бот від патрульної поліції України. На нашій сторінці офіційній у Фейсбуці ви можете знайти посилання на цей чат-бот або QR-код, як можна долучитись до нього. І, власне, за допомогою цього чат-боту можна анонімно в декілька кліків навіть повідомити інформацію патрульним про виявлення як наркотичних речовин, так і безпосередньо самих закладників. Скористатись можуть не усі громадяни у тих містах, де працює патрульна поліція. Щоб залишити заявку про можливе місце закладки чи закладника, достатньо відкрити програму в Телеграмі і розпочати діалог з цим чат-ботом. Після старту розмови вказати деталі, тобто населений пункт, вказати адресу, за якою побачили потенційного зловмисника, опис місця, де, на вашу думку, може бути закладка, клумба, труби, лавочка, смітник тощо. Для того, щоб правоохоронці виявили закладку, надішліть також, якщо є можливість, геолокацію, додайте фото або відеоматеріали, якщо є фіксація. І після отримання повідомлення про знахідку або ймовірного закладника, патрульні виїжджають на місце, перевіряють інформацію і, власне, притягають до відповідальності або викликають на місце слідчу оперативну групу. Сподіваюся, що така співпраця з населенням в форматі ком'юніті полісінг знижить рівень і обігу наркотиків, і вживання наркотиків серед населення. Ну що ж, взагалі, як працює саме цей чат-бот? Ми почули. Навіщо потрібна геолокація? Все це, потрібно, безпечно взагалі? Ну, звичайно, що це безпечно. Тут мова йде про те, що якомога більше інформації дає можливість якомога оперативніше і точно реагувати на всі повідомлення, які надсилають громадяни, які стали очевидцями того, як зробив громадянин закладку, або, можливо, кудись в якому напрямку він пішов. Цю інформацію всю можна дати. Також, можливо, ви побачили, якщо цей громадянин сів у транспортний засіб, надати інформацію щодо транспортного засобу, щоб патрульним було легше і більше можливості оперативно реагувати на всю інформацію, яка надходить через цей чат-бот до чергової частини. Тобто всі деталі прописуються саме в чат-боті? Ну, текстово? Це такий формат діалогу. Так, угу. Громадянин починає цей діалог, чат-бот задає запитання і на ці запитання дає відповідь. Це такі уточнюючі запитання. Якщо є можливість додати фото-відеоматеріали, це злегшить роботу, і патрульний безпосередньо має можливість, вже виїжджаючи, реагуючи на цей виклик, побачити, де саме ця закладка і, якщо є можливість, від кого ця закладка була зроблена, і, можливо, буде можливість затримати цю особу, якщо буде фото, кого шукати, тобто орієнтування, так зване, прикмети. Чат-бот спрямований саме на виявлення так званих закладок. Нагадайте, будь ласка, глядачам, що таке закладки? Ну, закладки – це таке обіходне, так би мовити, обіходна назва, коли наркотичні засоби в якомусь безпосередньому місці ховаються, і потім замовник забирає цю закладку і вживає наркотичні засоби. Ось для того, щоб це попередити, власне, і створено цей чат-бот, для того, щоб була можливість реагувати на такі повідомлення, виявляти і тих, хто робить закладки, і, власне, безпосередньо самі закладки, тобто так превентивно діяти.
Про які наркотики йде мова? Тут може будь-що. Насправді патрульні виявляють речовини, схожі на наркотичні, так, після цього вже викликається слідча оперативна група, і які саме безпосередньо там наркотичні засоби, що за речовина там, це вже буде експертиза встановлювати. Наразі на місці це неможливо встановити, тому кваліфікаційно патрульні виявляють речовини, схожі на наркотичні, і далі вже викликають слідчу оперативну групу, яка вже діє власне за своїми процесуальними діями. Далі вже експертиза, я правильно розумію? Звичайно, це експертиза і виявлення можливих причетних осіб тощо. Ну що ж, 7 днів минуло з того, так, з запуску цього чат-боту. Які результати? Власне, є вже перші результати. Так, за 7 днів, завдяки повідомленням від громадян, патрульні затримали 10 осіб, які можуть бути причетні до розповсюдження наркотиків через закладки. Також виявили 14 закладок з наркотиками. Це мова йде про всю країну. В усіх випадках на місце викликали слідчу оперативну групу. Виявлені речовини вилучено, направлено на експертизу, як ми тільки що зазначили. Тож щодня надходять десятки повідомлень всіх людей, які стають очевидцями правопорушень, від людей і пов'язаних з розповсюдженням наркотиків осіб відпрацьовують поліцейські, перевіряють патрульні таких громадян. Тож закликаємо повідомляти про такі випадки і безпосередньо про самих закладників. Що стосується управління патрульної поліції Дніпропетровської області, ми маємо приблизно 70 повідомлень протягом тижня, які ми отримали від громадян. Дякуємо за участь. І є вже перші затримані. Так, 16 листопада за повідомленням з чат-боту виявили пасажирів автомобілю, які мали при собі речовини, схожі на наркотичні. Так, користувач чат-боту повідомив, що у осіб, що рухаються на вказаному транспортному засобі, можуть бути наркотики. Оперативно патрульні виявили вказаний автомобіль, зупинили його в Амурно-Дніпровському районі. Під час спілкування з водієм та двома пасажирами побачили, що вони помітно нервують, чоловікам провели поверхневу перевірку і в результаті виявили сліп-пакети та скляну колбу з речовинами, схожими на наркотичні. На місце викликали слідчу оперативну групу. Також ще запропонували водіям пройти медогляд, оскільки були виявлені ознаки сп'яніння. Чоловік погодився, результат через медзаклад буде за 10 діб. Ось така подія нещодавно, 16 листопада, була в такій взаємодії з громадянами завдяки чат-боту Drug Hunters розкрита і затримані особи, які власне розповсюджували або перевозили наркотичні засоби. Яка відповідальність загрожує затриманим? Тут дві статті передбачено в Кримінальному кодексі, також є адміністративна відповідальність. Так, за вживання тут можна отримати до 3 років, за розповсюдження до 5 років і адміністративна відповідальність до 15 діб адміністративного арешту, але все це вже буде кваліфікувати безпосередньо слідчий. Саме для цього викликається слідча оперативна група, яка об'єм і саме визначить, яку речовину має при собі або розповсюджує ймовірний злочинець. Що ж, чи будуть питання? Скажіть, будь ласка, чи є фейкові повідомлення? Якщо є, то як ви з ними боретесь? Я би не назвав ці повідомлення фейковими. Вони іноді не стосуються безпосередньої теми. Так? Просто громадяни повідомляють про інші правопорушення. Боротись з цим, мабуть, немає сенсу. Ми, власне, приймаємо до уваги ці повідомлення. Якщо вони є тематичними, то реагуємо на них, перевіряємо. Тому також хочу зазначити так і для громадян, щоб вони все ж таки розуміли, для чого цей чат-бот, і тематично надавали інформацію, тобто не відходили від конкретної події. Тобто, коли йде спілкування з цим чат-ботом, то відповіді необхідно надавати саме такі, які задає чат-бот. А оці
Харківщині, а можна якось відслідкувати, з яких регіонів найбільше? Ну, знову ж таки, такого моніторингу поки що не надходило. Я загалом можу сказати, є інформація, в яких районах найбільше таких повідомлень ми отримуємо, де більше всього виявляють закладок наркотиків. Це Соборний, Центральний, АНД та Чечелівські райони. Тут найбільше патрульні стикаються з такими подіями. Чи будуть ще питання? Власне, я теж хотіла спитати про такі фейкові та розважальні повідомлення. А чи є якесь обмеження у віці? От саме людей, які пишуть повідомлення. Бо можуть просто діти розважатися і будь-що надсилати. Чи були у вас такі повідомлення от саме зовсім не по темі? Чи з якимись там поганими словами? Повідомлення так були, вони, ще раз повторюсь, стосуються просто іноді трошки іншої теми. Так, люди можуть поскаржитись на сусідів, це може не стосуватись наркотичних якихось злочинів. Щодо віку, так само і на 102, чесно кажучи, може зателефонувати будь-який громадянин і повідомити інформацію про злочин. Тому тут у віці немає різниці, якщо ви є очевидцем, то, будь ласка, повідомляйте. Надавайте інформацію, така інформація буде перевірятись. Ну, звичайно, хотілося, щоб жартів на цю тему було менше. Це стосується і не лише чат-боту Drug Hunter, це стосується взагалі повідомлень на 102 про хибні замінування, наприклад. Так, ну, це окрема тема, але це також проблема на сьогоднішній момент, саме такі хибні повідомлення. Тому, звичайно, що викликати спецслужби заради розваги я би не рекомендував, тим паче, що за це є відповідальність. Якщо, наприклад, прийде повідомлення про, можливе, вбивство, ну, саме не про наркотики, чи реагуватиме патрульна поліція на такі виклики, які не по темі? Дивіться, я би тут гіпотетичних питань не ставив, вони всі достатньо окремі. Ми кажемо, що це чат-бот дуже тематичний і просимо на нього надсилати саме такі повідомлення. Для всіх інших подій є спецлінія 102, і там також можна залишати повідомлення на будь-яку тему, якщо ви стали свідками, очевидцями правопорушення або щодо вас якісь незаконні дії будуть. Ще як розділяється повідомлення? Тобто це чат-бот всеукраїнський, а от, наприклад, якщо по геолокації якось розділяється до патрульної поліції? Ну, якщо ви відкрите цей чат-бот, в принципі, вам стане зрозуміло, це достатньо просто. Треба вибрати місто. В цьому місті обов'язково буде робота, працювати патрульна поліція. Якщо ви в цьому місті живете, то ви далі продовжуєте спілкування з цим чат-ботом. Тобто, в залежності від того, де ви знаходитесь, буде далі вже фільтруватись ваше повідомлення. Тобто, це технічне питання. В процесі розмови ви побачите, що нічого складного в цьому немає. Воно фільтрується в залежності від регіону до управління патрульної поліції тієї області надходиться інформація. А в багатьох містах Дніпропетровщини немає підрозділів патрульної поліції? Патрульна поліція працює в місті і прилеглі траси, тобто в обласному центрі, скажімо так. Там, де немає патрульної поліції, працюють інші підрозділи, спецслужби і тощо. Скажіть, будь ласка, як взагалі патрулям? Що ж, які відгуки маєте від поліцейських? Що вони кажуть, їм подобається працювати з такою системою? Для патрульного це, звичайно, повідомлення про правопорушення. Тут немає різниці, яким чином надійшло це правопорушення. Патрульний реагує на будь-яке повідомлення, тому тут не мова про смак чи вподобання безпосередньо поліцейського. Чи виявили якісь недоліки такої системи чат-боту? Чи є якісь зауваження, ну, або рекомендації щодо покращення такого чат-боту? Я не тестер цього, власне, додатку, не можу сказати, які вже на сьогоднішній момент є недоліки. Це буде технічний персонал опрацьовувати. Наразі можу лише ще раз наголосити на тому, щоб повідомлення за можливості були
тематичними і якомога ретельніше надавали інформацію, детальніше поліцейським для того, щоб ефективно реагувати на такі заяви. Угу. Чи будуть ще питання? Ще таке трохи специфічне питання. А от, наприклад, якщо дуже мало інформації, наприклад, не скинули ні фото, ні геолокації, ну якщо брак інформації, то чи можна якось зв'язатися через чат-бот, ну ще раз цим користувачем, і чи виїжджає поліція, ну якщо дуже мало інформації, і вона така не дуже достовірна? Це ми переходимо знову ж таки в індивідуальні питання, в залежності від того, наскільки ця інформація є, в одному випадку вона може здаватись достатньо загальною, для поліцейського цього також може бути достатньо, бо він працює в цьому районі, він може зрозуміти навіть такий невеликий об'єм інформації, наприклад, скажуть, що там за кутом будинку є місце, для когось це стане незрозуміло, а патрульний, який працює в цьому районі, зрозуміє, про що йде мова. Тому, якщо є бажання сказати більше, ніж в повідомлення ви можете вкласти, то спецлінія 102 прийме ваше повідомлення і так само передасть інформацію патрульним. До речі, чат-бот анонімний або ні? В принципі, анонімний, але в будь-якому разі це звичайний месенджер, телеграм, і там інформація, яку ви надаєте, вона фіксується. Точно, все ж. Ну що, питань наразі немає, я так розумію. Дякуємо, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що в наших гостях був Павло Карманов, речник управління патрульної поліції у Дніпропетровській області. Говорили про перші результати роботи чат-боту патрульної поліції в області. Я також хочу проанонсувати, що завтра прес-конференції на відкритому відбудуться на наступні теми. По-перше, поговоримо про декларації сімейним лікарем, які на сьогодні дуже актуальні, бо, наприклад, щоб отримати довідку про одужання від COVID-19, яка на сьогодні є одним із документів, якими можна так користуватися в повсякденному житті, яка необхідна. Її можна отримати лише через сімейного лікаря, а в тому числі протипоказання та інші важливі довідки. Про це поговоримо об 11:15. А о 12:15 поговоримо, у нас буде брифінг з нагоди Дня честі та гідності, так, який буде 21 листопада, і з нагоди річниці Майдану. Восьма річниця в цьому році виповнюється, згадаємо, як це було, наскільки це важливо, і взагалі про це поговоримо з нашими гостями. З вами була Анна Гробанчук, дякуємо, що були з нами.